Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу «Золочев.нет». Сьогодні будемо спілкуватися із Василем Богдановичем Маркевичем. Тому мої вітання, пане Василю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, чи готовий Золочівський район до посилення карантину, який буде з 8 січня? Так, ми знаємо, що зараз напрацьовуються відповідні рішення в уряді і такий більш жорсткий локдаун буде прийнято з 8 січня по 24 число. Я думаю, що для нас такого роду заходи не нові. Ми зможемо перейти через цей період достойно, так як завжди, з відповідними заходами безпеки. Лише треба більш конкретно зрозуміти, що саме і які обмеження будуть запроваджені. Думаю, що все буде гаразд, і ми з тою роботою справимося. Днями ми зафіксували пошкодження кільцевої дороги Золочева. Як думаєте, чи буде підрядником виправлено дане пошкодження? Передусім в цьому питанні треба розібратися, якого роду дане пошкодження, чи воно дійсно спричинилося внаслідок експлуатації, чи воно має ознаки механічного пошкодження. З цього приводу ми вже зробили відповідні попередні процедури, відправлено відповідну заявку департаменту дорожнього господарства Львівської ОДА. Як нам інформували, підрядник готовий взяти на себе і виправити це пошкодження. Тобто воно буде усунено ближчим часом. А як вважаєте, чи зможуть район, громади нашого району достатньо фінансувати школи, народні доми, лікарні? Чи не буде закриття і скорочення? Це хороше питання і складне водночас. На нього відразу відповісти дуже непросто, але з тих цифр, які ми маємо, то можемо казати вже, що на сьогодні в нас сформовані бюджети. Там в бюджетах закладені відповідні статті на фінансування цієї соціальної галузі. І треба ще враховувати один фактор, що це фінансовий ресурс, який скеровувався і спрямовувався в наш район на отримання цих галузей, він зараз перескерований відповідно в бюджети органів місцевого самоврядування. А отже, вони б мали достатнього фінансового ресурсу, щоб фінансувати медиків, вчителів, соціальну складову і так далі. Можливо, певні процеси потребують більш глибокого дослідження, аналізу. Точно відомо, що, наприклад, шкільну мережу потрібно дещо оптимізовувати. До цього треба підходити дуже зважено, але це той шлях, який, я переконаний, ми повинні пройти, щоб надавати більш якісну і сучасну освітню послугу на базі тих опорних закладів, які дійсно є, скажімо так, осередками освіти. Якщо ми говоримо про медицину, також треба розуміти, що нам слід розвивати якийсь один медичний центр на території. Якщо ми говоримо про Злочівську ОТГ, це наша центральна районна лікарня, де вже закладений певний фундамент, де вже надається найбільш якісна медична послуга в нашому малому ще Золочівському районі. Ось тому цієї тенденції потрібно притримуватися і далі рухатися в цьому напрямку. Думаю, що фінансового ресурсу буде достатньо, якщо застосувати грамотний, розумний, мудрий підхід. Підсумовуючи рік, що минає, скажіть, що вдалося вам зробити, та поділіться планами на майбутнє. Рік був непростий, був складний. Перше, що хотілося б відмітити, нам вдалося все-таки втримати ситуацію контрольовано щодо боротьби з коронавірусною інфекцією, щодо розвитку розвиткових програм, щодо впровадження всіх державних програм на території Злочівського району. Я вже говорив попередньо в інтерв'ю, що у нас виконані практично 90%
робіт, які були заплановані через Державний фонд регіонального розвитку. Ми маємо цього року пусковий об'єкт – це реконструкція центрального і терапевтичних відділень Золочівської ЦРЛ. По площі Вічеві також були освоєні всі кошти. Цей проект буде перехідним на наступний рік. Що стосується програм соціально-економічного розвитку, нам також вдалося реалізувати дуже багато правильних, хороших речей. В рамках програми «Велике будівництво» нам було в Золочівському районі фактично відбудовано дорогу Золочів-Ясенів. Було також профінансовано додатково і збудовано дорогу нашу об'їзну. Дуже багато вдалося зробити в плані експлуатаційного утримання доріг. Якщо говорити, знову ж таки, по соціальних програмах, вдалося реалізувати також ряд важливих ініціатив, які, я дуже сподіваюся, естафетою перейдуть вже зараз в наступні періоди, і нам вдасться їх дозавершити, те, що ми розпочинали в наступних періодах. Тут вже йдеться про співпрацю із органами місцевого самоврядування, відповідно з тими бюджетами, які є. Необхідно проінформувати наших глядачів, що ми заклали певний фінансовий ресурс на ці речі, які спрямували в місцеві бюджети, для того, щоб ми в наступному році також могли діяти по вже запланованих своїх кроках і йти далі, рухатися. Щодо планів на майбутнє? Не варто зупинятися на досягнутому. Є певні напрацювання в цьому році. Ми дуже сподіваємося, що буде хороша комунікація, тісна співпраця, як вона і зараз є, з місцевими бюджетами. Ми заклали певний фінансовий ресурс на ті ідеї, які виникали протягом роботи 2020 року. Сподіваємося, що вони будуть підтримані. Серед таких, наприклад, є реалізація проєкту щодо добудови чи реконструкції плавального басейну середньої школи номер 2. Це закінчення спортивних майданчиків та на території Золочівської ТГ, зокрема. Можливо, ще один майданчик з штучним покриттям для заняття ігровими видами спорту. Це також розвиток нашої дорожньої інфраструктури. Ми плануємо завершити дорогу Красне-Золочів в межах Золочівського району. Дорога Ясенів-Золочів, яка з'єднує наш районний центр з Бродами, також потребує, там є ділянка ще не завершена дороги, вона потребує до завершення і відповідно там буде встановлено другий фінальний шар асфальтобетонного покриття. Ось це ряд проєктів дорог комунального значення. Роботи є багато, ми не знаємо, що нам запропонує 2021 рік. Відповідно, з тими викликами, які будуть, доведеться справлятися вже в тих реаліях, які будемо мати наступного. Я дякую вам за спілкування. Глядачам нагадаємо, що сьогодні ми спілкувалися із головою Золочівської районної державної адміністрації Василем Богдановичем Маркевичем. До нових зустріч. Залишайтесь з нами. Будьте здорові. Побачення.